group буде мати своє завдання. Але як же знати, хто в яку групу піде? Хто мені підкаже? Може, ви вже щось побачили, помітили? Прошу, спочатку. Треба починати знати, що своє? Ім'я. Знайти своє ім'я. То прошу підійти ближче до екрана. Так, знайшли своє ім'я. Я перша. А тепер, чи ви запам'ятали колір, під яким ваше ім'я написано? Запам'ятали? Запам'ятали. Чи кожен знайшов своє ім'я? Так. Отже, друзі, дивіться, як ви об'єднаєтесь у групки. Поміняємо. Пересортуємо. Раз. Тепер всі побачили свої імена? Прошу подивитися свій колір. Ті учні, які під синім кольором, займуть своє місце за тим столиком, на якому є голубенький колір. Прошу зайняти своє місце. Ті учні, які під зеленим кольором, займуть своє місце на станції зошит. Хто в нас є? Прошу. І учні, які під оранжевим кольором, займуть своє місце біля комп'ютера. Перед тим, як почати роботу, я хотіла, щоб ви пригадали, які складові комп'ютера. Веселий художник зашифрував складові комп'ютера в таких цікавих малюночках. Хто впізнав складові комп'ютера і може піти показати нас, яка цікава указка, прошу, Оля, швиденько. І називаєш. Домовились? Швиденько називай, так. Я побачила. Добре, ще що? Я побачила мишку. Мишку, де швиденько, де побачила мишку? Одну побачила? Так. Тільки одну? Так. Добре, хто ще може? Прошу назад, швиденько. Дякую, Коля. Цікавий художник намалював. Так, дякую, назад, ще хто більше побачив? Системний блок. Системний блок, покажи, де він є. Є, добре, ще який побачив складові комп'ютера? Швиденько, ми дуже часу втрачаємо. Давай швиденько. Мишка, системний блок, що ще? Мишка. Ще одна мишка, добре, ще. Той приспіль, як називається? Прошу насточка. Монітор. Монітор, куди сюди покажеш? Куди покажеш сюди? Де то є монітор? Де то є монітор? Є монітор, тут один чи ще є? Є ще, є ще. Добре, дякую, сідай насточка. Я вам покажу, що тут не одна мишка, друзі. Тут ще є раз, два, три, чотири, тут ще є п'ять, шість. Бачите, як багато? І перше, що назвала Оля, то була клавіатура. Так, Олечко? Ти знайшла клавіатуру. Отже, давайте ще раз повторимо складові комп'ютера. Хором прочитали. Мишка. Що вам потрібно для роботи? Прошу взяти свої зошити і ручки. Ваша група як називається? Станція. Станція ігри та ребусів. Що ви будете робити? Розгадувати, відгадувати ігри та ребусі. Отже, завдання для групи вашої групи. Швиденько повторити правила роботи комп'ютеру. І наклеїти промінчики до кожного правила. Працюєте разом, сяєте разом. Відкриваєте сходинки до інформації. Правило звичайно називається «Не знайко на містку». Прошу відкрити. Але тепер слухайте уважно, що ви будете робити в групі. Коли ви вже почнете працювати, з цією правою вас буде висвічуватись слово, але без літер. Щоб, попрошу назад, щоб йти далі, що треба натиснути клавішу, згадуємо, де в нас клавіша пропуск. Так, прошу, натискай клавішу пропуск. Кожен учасник групи натискає по одному слову, тоді бере ручку і записує те слово, яке він віднес, яке він склав. Пересідає на наступний стільчик і цей стільчик займає інший учасник групи. Чи зрозуміло завдання? Прошу, ви почали. Сторінку 22. Завдання перше. В першому завданні вам треба скласти слова, але вони закодовані, вони зашифровані. За допомогою чого зашифровані слова? Що там
під буквами бачимо? Цифри. За допомогою цифр вони зашифровані. Вам потрібно створити слово, виставити цифри від першого номера до порядку зростання. Так, чи до шостого, чи до п'ятого, залежно буде від слова. Чи зрозуміли завдання? Ви працюєте. Завдання для групи буде наступним. Ваша група має виконати завдання перше, третє і четверте. Якщо ви з цим завданням швиденько справитеся, то ви будете найкращою групою. Домовили? Щоб спілкуватися, то ви сподне, бо може хтось не знає, вам треба разом виконувати. Маєте. Що зробити? Написати. А що прочитати? Тут написано. А коні тягнуть віз, правильно. Що у слові віз треба зробити? Що на що? На ши і буже. Що яке? Ну? Що вийшло? Ну, де загубили віз? Так був віз. Де загубили? Чекайте, ви ще не відгадали? Ви ще не відгадали? Шукай перше, вишки, шукай перше, вишки. Мишка, бабушка, ми все. Ви перейдете з однієї групи, з однієї станції в іншу. Молодці. Чи вас висвітилось віконечко? Молодець, скільки вас вийшло сивою? Скільки ваша група слів записала? Скільки слів записали? 12 слів. Я зараз подивлюся, чи ви правильно ви записали, чи ви не пропустили якийсь помилок. Добре, послухайте, що ви зараз будете, як ви будете переміщуватися. Прошу встати, взяти свої зошити. Поставити зошити сюди. І пенали, так. Прошу встати тим учням, які сидять за комп'ютером, пересісти до цього столика. Ви будете зараз виконувати завдання станції зошит. Завдання в зошиті. Учні, які сиділи за столиком і гритаребами, сідають. Я так підтягнула. Що ви зараз? Спочатку, перше спочатку. Перший склад клава. Ти чого? Оксана, отут перший склад клава. Це що таке? То коні тягнуть. Так, а ви думайте разом, Оксана. Погоджуєтеся до клавіша? Погоджуєтеся? Добре, молодці, наступне завдання. Читаєте голос за вас. Відгадуєте і записуєте її. Відгадуєте сумку. Ручку, прошу, і так само потім будете відгадувати ці ребуси. Прошу, можете сідати собі поки
що ж так сказати? Читайте. Клавіатура. Треба подумати, до якого системного блоку? Це до чого? Ну, то як це? То це щось має назву. Це? Мишка до системного чого? Блоку номер? Два. То так і записати. Мишка до другого. Ваша крім буде взяти ручку. Хтось із них ручку. Ті, хто сідає за комп'ютери, прошу сідати за комп'ютери. Група, яка сідає до станції подальки до інформатики, прошу сісти. Першу не зробити. Вам треба зробити так. Промінчиками викласти правила, яких треба дотриматись при роботі з комп'ютером. І приклеїти до кружечка. Не їсти. Ось. Ну, кажи, не їсти за комп'ютером. Сюди. Нам оці завдання? Так, вправо до вікна намалювали, і тепер другий бік до дверей.
намалювали. Так. А тепер подивилися в той кутик далеко, чи там нема часу бабочка. В кутку нема бабочка? Ні. Нема? Нема. Добре, все. А тепер подивилися на підлогу. На підлогу. Тільки очима головою не повертаємо, тільки очима дивимося. Так. Добре. І зажмурили сильно очі. І відпустили. Тому що ми зараз подивимося ще на екран. Ви послухаєте цікавий. Хочу продемонструвати такий цікавий годинник, який буде розпізнавати власника годинника. Той, хто буде носити той годинник, то його можна буде впізнати за пульсом. Тобто, якщо десь людина загубить той годинник, впізнавати свого власника за пульсом, де запам'ятовувати. Друзі, скажіть мені, будь ласка, що ви сьогодні нового дізналися на пульсі? Що ще нового? Ви те, що вам дають, ви собі тримаєте, зараз я вам скажу, що будете це робити. Скажіть, будь ласка, що вам сьогодні було цікаво? Мені цікаво, оцінюють. Розгадуйте реакцію, так? Вас тебе написано, все, ви можете підглядати. Розгадуйте реакцію, прошу. Сашко, що тобі було цікаво? Мені було цікаво знаходити слова. Назад. Мені було цікаво працювати в групі. Працювати в групі, дуже приємно. Що, Олечко, було цікаво? Мені було цікаво розв'язувати слова і писати. І писати, так, писати. Мені було цікаво за комп'ютерами букви встановлювати. Встановлювати букви, так, і догадувати, яку букву треба, так? Не знаю, хто писав тебе чи ні? Твій не знає, то що? Пройшов по містку? Пройшов. Пройшов, добре, молодець. Так, Яринка, що тобі було цікаво? Грати на комп'ютері. Грати теж цю гру, правда? Ти... Мені було дуже цікаво грати в гру «Незнайка на мості». Теж було цікаво «Незнайка на мості». Хто ще хоче сказати? Насточка. Мені було цікаво розгадувати це. Що розгадувати? Ще, прошу, Сергійко. Мені було цікаво розгадувати ребуси. Теж ребуси. Ще хто на землі? Мені було цікаво грати в комп'ютері. Комп'ютері було цікаво. Добре, друзі, а зараз назад, прошу. Мені ще було цікаво розгадувати загадки. Розгадувати загадки, прошу ще. Що хтось хоче? Добре, прошу. Мені було цікаво працювати в зошиті. В зошиті було працювати? Ще хтось хотів казати, прошу. Мені всі завдання сподобали. Всі сподобали завдання, дуже добре. Прошу ще хто, Артем, так? А тобі що? Ребус. Ребус. Всі говорили? Ще хтось нас не говорив собі? Софійчко. А тобі було цікаво чи не цікаво? А що тобі сподобало? Грати в гру не знайте. Дивіться, що ви зараз робите. Ви маєте по три смайлики. Смайлики – це такі личка, якими ми можемо виражати свої враження, правда? Де як нам було? Я би вас просила, але Олечику, ставте, будь ласка, таке слідчика, щоб і в полі сиділи. Ти трошки і мені так візьмемо, повертайся, так? Слухай, ставте, будь ласка, так само десь сюди в полі. Візьми свої смайлики і сядь сюди в полі. Прошу. Що ви зараз робите? І ти, Насточка, теж. Ви покажете той смайлик, яким ви виражаєте свої враження. Хочете виразити свої враження після проведеного сьогоднішнього уроку. І на команду раз, два, три ви піднімете того смайлика, оцінку поставите в сьогоднішньому уроці, виставите свої враження. Ви приготували смайлика? Так. Приготували. Раз, два, три. Прошу показати. Ух ти, я бачу, що є такий зацікавлений смайлик. Добре? Є ці смайлики, що посміхаються. Так? Добре? Друзі, я спочатку вам теж дуже дякую за роботу. Я вам всім хочу поплескати. Я вам вдячна за роботу. А тепер ми зараз ще виконуємо таке завдання. Поставте смайлики на столики або на стільчики. Вони ще нам згодяться. Так? Візьмемося за ручки. Поставте на столики або на стільчики, щоб вони вам не заважали. Візьмемося за ручки. Дивіться, а в нас сьогодні не було фізкультхвилинки. А ми що, не рухалися сьогодні на уроці? Ні. Не рухалися? Так. А як ми рухалися? Перебігалися нам з одного стола. Очима рухали. А ще як ми рухалися? Перебігали з одного стола на другий. Так, що все на один трошки вона запуталась, правда? Яка команда де має бути? А сподобалось вам переходити з одної команди в другу? Так.
подобалось таке переміщення? Ви і рухались, правда, і виконували завдання. Отже, що ви зараз робите? Що ми з вами справились разом з тим завданням, яке поставили перед собою, і ми будемо з вами далі працювати як команда. Так чи ні? Якщо так, руки догори всі разом. Раз. Добре. Опустили ручки. А тепер ви скажете один одному одне приємне слово. Але подумайте, яке би ви слово хотіли сказати своєму товаришу. Одне приємне слово товаришу, одне слово справа, одне слово справа. Тому що, може, я почну? Так? Добре, тоді. Сашко, ти сьогодні чудово працював. А я сказала, що скільки слів? Багато. Ти чудовий. Настечка, ти красуй. Ти гарна. Ти гарна поясна. Дякую. Ти гарна. Ти сьогодні дуже гарна. І чекай ще сюди. Ще Настя сиди, Рика. Мені добре було працювати з тобою. Добре, далі. Шутенько, шутенько. Так, Олечко. Я з тобою дружу. І яриці, не забуваємо справа і зліва. Слухай. Ти мене найкраще. Ти добре працював. Так, і шутенько все ліка. Ти молодець. Давай все ліка. Ти мене найкраще і друга. Приємно. Ти мій друг. Ти красива. Ти мене було приємно з тобою працювати, а ти мій друг. Мені було приємно з тобою працювати. Добре.